Закарпаття є надійним економічним тилом України і лідером за кількістю релокованих підприємств. У ході візиту на Тячівщину голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав одне з таких підприємств, що перенесло свої виробничі потужності до СМТ «Тересва». Це дасть додаткові 60-70 робочих місць. Частина працівників до цього працювала в цій компанії на Київщині і відновить свою роботу на теренах Закарпаття. Близько 20 працівників – це фахівців, конструктори, оператори ЧПУ, які мають переїхати з Києва до нашого краю, які будуть фактично запускати технології виробництва і навчати інший персонал для того, щоб ми швидше рухались виконувати замовлення і зобов'язання, які стоять перед компанією «Левел». Виробництво меблів є одним з найперспективніших напрямків роботи релокованих підприємств на Закарпатті. До цього підприємство «Левел» працювало в Гостомелі, що на Київщині. В ході бойових дій частина виробничих потужностей була зруйнована. Очільники компанії вирішили перенести виробництво до безпечного регіону. І Закарпаття надало для цього всі можливості. Відтак, меблевиробництво розвиватиметься на теренах нашої області. Компанія буде займатися як серійним виробництвом, так і виробництвом під замовлення. Як на внутрішньому ринку працювати, так і на зовнішньому ринку. Тому це основні два напрямки, але в основному це виробництво меблів. До складу Тересвянської громади входили три населених пункти. Тут проживає 16 700 мешканців. У громаді офіційно працевлаштовані 1200 осіб. Це проблема не тільки Тересвянської громади. Близькість з європейськими країнами дає змогу багатьом закарпатцям працювати за кордоном. Проте інвестиції і перенесення виробничих потужностей підприємств, а з ними і створення нових робочих місць, можуть змінити ситуацію на краще і дати змогу людям не покидати домівки і сім'ї, заробляючи гроші тут. Релокація бізнесу до закарпатських громад має позитивний і соціальний ефект. Бажання має бути у тих, хто хоче стати спеціалістами, в першу чергу. Але, безперечно, є філіал ліцею Тячівського. Єдине питання – це матеріально-технічна база і підготовка саме на тому рівні, на тій матеріально-технічній базі, яку мають приватні підприємці. Але це не лише громади питання, це питання в цілому держави, цієї спеціальної освіти, то що деякий час було втрачено. Сподіваюся, що чим більше буде виробництв, тим, мабуть, більше буде потреба і сама освіта спеціалізована підтягнеться під потреби підприємців. Закарпатська обласна військова адміністрація з перших днів війни допомагає підприємцям. В області зацікавлені розвитком економіки краю і підтримують релокований бізнес у різних напрямках, починаючи від бронювання релокованих працівників з гарячих точок, закінчуючи пошуком працівників для підприємств. Важливо, щоб ці релоковані підприємства під час релокації могли успішно перевести устаткування, і для того потрібно налагодити виробництво саме на тій території, яка їм підходить. Як ми бачимо, сьогодні цей цех, який нам представлений, вже відремонтований, відреставрований, буде використовуватись для релокованого підприємства. Був у занедбаному стані ще буквально декілька тижнів тому назад, але місцеві представники бізнесу, це Йосип Павлик, який є виробником також мебільної продукції, допоміг своїм, так скажемо, бізнес-друзям, яким надав можливість, вказав на місце локації в даному випадку. І спільними зусиллями вони один одному допомагають. І на сьогодні вже фактично на території області запускається нове підприємство, яке буде займатися випуском меблів. За словами очільника краю, важливим для влади є допомагати бізнесу і налагоджувати діалог. Для цього будуть створені відповідні бізнес-форуми проводитися, в рамках яких ми будемо допомагати релокованим і місцевому бізнесу, і релокованому бізнесу виходити на міжнародний ринок. А також ми сьогодні проговорили, так як це продукція деревообробка, і ми знаємо, що на території Закарпаття функціонують державні лісові підприємства, які займаються саме надання послуг для підприємств лісової продукції. Сьогодні обговорили проблеми, які є в бізнесі, і в того, який є місцевий, той, який приїхав і релокувався сюди, щодо придбання лісової продукції, пиломатеріалів, які будуть враховані для налагодження також взаємодії з державними лісовими підприємствами та бізнесом у нас на території області.
Наразі планують створити асоціацію підприємців-мебельників області, об'єднавши активну групу підприємців, які будуть говорити про свої потреби і проблеми. Це дасть конкурентні, чесні умови і забезпечить прозору роботу підприємств як релокованих, так і місцевих. Важливим є зараз створити чесний ринок і допомогти вийти на ринок Європи. Для того, щоб бізнес був захищений і розвивався, будуть створені всі необхідні умови.